Журнал НВ. Сила зброї. Придбати за посиланням під відео. Спеціальний ефір на радіо НВ триває, друзі. Мене звуть Юля Петрова. Доброго дня. Нагадую вам, сьогодні четвер, 11 квітня. Про нову повітряну атаку росіян по Україні і що вночі горіло на Курщині, поговоримо на початку моєї ефірної години. Також ітиметься про закон щодо мобілізації. Трохи більше години тому його ухвалила Верховна Рада. Зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Іван Ступак, військовий експерт і колишній співробітник Служби безпеки України. Пане Іване, добрий день, слава Україні. Пані Юлія, вітаю вас, рада вас бачити. Дякую, що запросили. Героям слава. Розпочнемо ми все-таки з українського парламенту, який сьогодні ухвалив законопроект про мобілізацію. За віддали голоси 283 нардепи. Дуже чекали появу цього документу в Україні, особливо ті, хто зараз на фронті перебувають. Скажіть, а що на загал це для фронту означатиме? Так, почекайте, одразу скажу, що попередньо відомо, що викинуло звідти норму про демобілізацію. Все решта, скажу відверто, треба передивлятися, треба перечитувати, бо я знаю, що були такі випадки, не поодинокі, в попередніх законопроектах, коли те, що голосували на комітеті, те, що вносили в Раду і потім голосували, місцями це були зовсім інші правки, і ніхто потім не міг розібратися, а звідки вони взялися. Тому ще раз, треба ретельно передивитися, я передивлюся, і потім буду вже мати фах і розуміння, що там відбувається взагалі. Домовились. Нашим слухачам я нагадаю, що приблизно о 12:35 ми будемо більш докладно говорити саме про те, що саме ухвалили депутати, за що саме вони проголосували, бо на прямий зв'язок вийде депутатка Верховної Ради, і я думаю, дійсно буде нагода їй усе пояснити. Ми ж, пане Іване, давайте поговоримо про цю повітряну атаку росіян по Україні, яка відбулася нинішньої ночі. Росія завдала чергового масованого комбінованого удару по критичній інфраструктурі України. В повітряних силах відзвітували вже давно, знищено 57 цілей із 82, якими атакував ворог. Основним напрямком стала Львівщина. Ось маємо результати на Київщині, на жаль, невтішні для нас. Ну, а загалом удари відбувалися по об'єктах критичної інфраструктури у 4, пишуть навіть у 5 областях. Маємо коментар від Головного управління розвідки. Удари завдаються саме по цивільних об'єктах. Що розуміти про цю атаку? Скажіть, будь ласка, в чому її логіка? Чи все традиційно? Умом Росію не понять. Ну, все зрозуміло. Вони виносять нашу електричну та теплову інфраструктуру. Щоб опалювальний сезон 24-25 ми зайшли десь в середньовіччі. Ну, така є задумка. Поки що, на жаль, в них це виходить. Ще раз, це не панічні настрої, але я бачу методичність, і окей, ми не будемо в прямому етері називати, куди прилетіло, але я впевнений, що там 95% ваших слухачів та глядачів вони вже побачили, що палає, що зруйновано. Часткова інформація ще не дійшла про інші регіони, але влучання є, влучання серйозні, і швидше за все, там принаймні один з об'єктів найближчим часом відновлений не буде. Це попри те, що напередодні сезону 23-24 і Центр енергетики заявляв, що та все окей, все зроблено, ми там так убезпечилися. До речі, в мене навіть є тут скрін заяви від Центренерго. Свого часу вони заявляли це в 18.08.23. Одна з ТЕС облаштована фізичним захистом від обстрілів на 100%. Центренерго. Ну, сьогодні ця теплоцентраль згоріла вщент. Тому ми бачимо, що методично виносять. Швидше за все, вони будуть продовжувати, не знаю, там за тиждень, за два наступні теплоцентралі, генеруючі спроможності будуть виносити, щоб ще раз нас викинути в середньовіччя. А на що це впливає? Зрозуміло, це у громадян не буде світла, взимку не буде опалення, якщо до цього дійде. Зараз будуть проблеми з електроенергією, хоч розраховують, щоб електроенергії не було у військових підприємств або підприємств, які працюють на ВПК, виготовляють безпілотники, маленькі, великі, середні, ремонтують важку техніку, виготовляють озброєння, боєприпаси, і ось це повинно за задумом росіян повпливати на ситуацію на фронті. І, на жаль, ми бачимо слабку реакцію, просто вкрай слабку від наших західних друзів, це просто неймовірно. Але ми повинні розуміти, що це наша війна, і вони зараз
не бажають приймати участь, допомагати нам. Пан Кулеба заявляє про те, що він б'ється головою об стіну, про те, що прохає передати, і навіть вже прийшли на таку позицію: дайте нам в оренду комплекси «Петріот», але нам їх не дають. Поки що не дають. Маємо реакцію і президента Зеленського. Після нічної атаки окупантів потрібна ППО, а не довгі дискусії, так сказав президент. Ну, власне, про це ще буде нагода в нас поговорити. Хочуть нас занурити у темряву рашисти, вже раз намагалися, маю на увазі минулу зиму, та й позаминулу також. Вижили, пережили, точніше, працюємо далі, я думаю, і надалі також працюватимемо. Давайте скажемо про те, чим били росіяни цього разу. Ворог активно використовував і крилаті ракети Х-101, Х-555, і аеробалістичні кінжали. Поясніть, будь ласка, назбирали? Назбирали, і ну давайте так, ну проблем з ракетами, проблеми в них періодично відбуваються, але це не означає, що запаси повністю пусті, в них є певна кількість, нижче якої вони не бажають знижуватися. ГУР називала цифрою 900 ракет. Тобто нижче цієї планки вони не мають бажання, ще раз, занурюватися вглиб, щоб залишати цей стратегічний запас на потом. Так, вони виготовляють ракети у 23-му році, 24-му році, і останній квартал виготовляли ракети, і запускають їх. Це говорить про те, що вони все, що зробили, все відстрілюють, але в них є спроможності. За оптимістичними оцінками для росіян, вони можуть робити там по різних номенклатурах одна ракета на день, за такими більш мистичними, одна ракета на 2-3 дні. Ну, це взагалі нас не надихає, і хочеться в чергове звернутися до окремих наших посадовців, які ще минулого року казали: фу, у росіян тих ракет максимум на 2-3 масовані обстріли. Ну, вже було більш ніж 22 або 23 масовані обстріли з того часу. Ну так, на жаль. Ну, і, власне, ще раз дивлюся на звіт повітряних сил. Знищили 57 цілей, 16 крилатих ракет, 39 шахедів, 2 керовані авіаційні ракети Х-59. Кинжалів серед цього переліку, на жаль, немає. І це знову таки про те, що дуже не вистачає Україні сучасних систем ППО, вірно? Абсолютно вірно, не вистачає. Системи ППО доступні, є по кількості, вони є. Є така цифра, ще раз озвучу вашим поважним слухачам і потім глядачам в Ютубі. Називає таку цифру загальну в світі. 250 батарей патріотів, на секундочку, 250. В середньому, ну, приблизна оцінка, в Сполучених Штатах під 90 штук, в Європі під сотню штук. А все решта, це Азія, це Південна Корея, це Саудівська Аравія, можливо, там інші союзники. І ось пан Кулеба не дарма каже, що є декілька патріотів, які просто захищають одну злітну смугу. Я повністю цим погоджуюся. Я знаю, що це Польща, в ній є аеродроми, які захищають декілька батарей патріотів. Вони просто стоять. Таке собі переобтяження. Більше ж однієї установки було достатньо, але вони, знаєте, масло мало не буває, треба, вірніше, масла багато не буває, треба ще додати. От вони так зараз поставили, і поки що бажання передавати нам навіть в оренду немає. Ми не фіксуємо. Можливо, на когось це повпливає, що в оренду будемо виплачувати, після війни ми обов'язково повернемо 100%, але зараз нам це потрібно. Ну, поки що з цим важко. Вартість велика. Мільярд американських доларів, я думаю, це багатьох відлякує. Угу. Ну, власне, давайте поговоримо, що на Росії також відбувалося цієї ночі. Планувала з вами про Курськ поговорити більш докладно. Так ми і зробимо. Тим не менше, телеграм-канал «Астра» от зараз зазначає, що безпілотники уперше атакували Мордовію, посилаються на Міноборони Російської Федерації. Кажуть, вночі та вранці були знищені 13 безпілотників над Курською, Тамбовською, Білгородською, Брянською і Липецькою областями, а також над Мордовією. Ну, передусім, саме про неї хочу спитати. Ми вже про Курську область чули, про Білгород і Бердянськ. Це вже традиційно. А що в Мордовії могли шукати безпілотники? Ну, не то, що швидше за все. 100% шукали військові об'єкти військового характеру, виробничі потужності, ремонтні бази, можливо, ремонт ракет або якісь ланцюги постачання запасних частин до ракет, до танків. Ну, наприклад, я припускаю, наприклад, цей Уралвагонзавод, який знаходиться в Нижньому Тагілі,
Окей, він важливий, але ми ж не можемо знищити, наприклад, весь цей Уралвагонзавод, бо це ж метал, це одним безпілотником не обійтися, навіть сотні безпілотників, можливо, тієї шкоди не зробить. Але якщо знищити виробництво металевих деталей до цього танку, це металеве виробництво, сталеливарне підприємство, яке забезпечує Уралвагонзавод, тобто це дійсно може впливати. Можливо, то саме в Республіці Молдові і шукали цю історію. Тобто це, ну, не так вже далеко від Москви, це не за Урал, це між Москвою та Казанню. Угу. А якщо про Курську область говорити, цієї ночі тут також було яскраво. Я дивилася, проглядала відео, щось конкретне з'ясувати за ним важко. Красиво щось палає і вибухає. Схоже на детонацію боєприпасів часом, так знаєте. Місцева влада повідомляла про атаку на потужності Железногорського гірничо-збагачувального комбінату. А які ваші припущення, що це може бути? Ну і якщо йдеться про цей гірничо-збагачувальний комбінат, а ми говоримо про війну, чим він може бути цікавий? Ось оце про те, що я говорив. Це підприємство, яке знаходиться в ланцюгу вироблення металу, яке, з якого потім виготовляються танки, башта, корпус, траки. Тобто не буде металу, не буде виготовлення безпосередньо або виплавки тих деталей, які необхідні. Тому от знищення металевих виробництв, сталеливарних підприємств, взагалі видобутку цієї руди, з якого потім виготовляється, ну, робиться метал. Це, я думаю, теж ключове. Такі удари є, вони класні, супер, але поки що, на жаль, це ще раз, це не звучить як зрада, але російські удари, вони зараз поки що, на жаль, більш результативні, ніж оці ось останні удари невідомих цих безпілотників, ну, зрозуміло, звідки вони летіли. Тобто, на жаль, от сьогодні, станом на сьогоднішній день, от саме за сьогодні, їхні удари більш чутливі, більш вразливі для нас, ніж ті, що були, ті, що летіли минулої ночі в напрямку Російської Федерації. Про ракети Російської Федерації ми з вами поговорили, і про те, що їхні запаси, на жаль, поки що не вичерпуються, не можемо такого констатувати. Давайте про ракетну програму України поговоримо. Пам'ятаємо, вчора президент Зеленський провів нараду щодо ракетної програми нашої держави. Ось його цитата. «Серійне виробництво, нові зразки ракет, деталі не публічні, але у нашої оборонки є потрібні результати. І головне, щоб тепер армія реалізовувала ці результати». Знову така кінець цитати Зеленського. Пам'ятаємо, що в лютому нинішнього року міністр стратегічних галузей промисловості Олександр Камнішин розповідав, Україна має далекобійну зброю, яка здатна вражати цілі десь на відстані до 700 кілометрів. Скажіть, будь ласка, саме це мав на увазі президент? Чому публічній площині в цьому питанні може похвалитися Україна? Хвалитися треба тільки результатами. Я взагалі не прихильник того, щоб заздалегідь заявляти, у нас є ракети 700 кілометрів, хай вона спочатку долетить туди, влучить хоча б одна, і тоді можна про це говорити. Ми чули про українські безпілотники з радіусом дії в 1000 кілометрів ще наприкінці 22-го року. І тільки зараз, у 24-му, ми побачили перші 1300 кілометрів, які долітають. Так, вони не масштабні, це не було там десятки або сотні, але долетіли, ну слава Богу, але пройшов рік. Тому ще раз, я більше прихильник зробити, відтестувати, зробити апгрейд, якщо там тестування було невдалим, вдосконалити, після цього влучати і потім вже аналізувати, наскільки ефективним та результативним був цей удар по російських об'єктах, наскільки вдало ця ракета або ці ракети змогли обійти протиповітряну оборону, радіоелектронну боротьбу, наскільки вони були непомітні для засобів спостереження і так далі, і так далі. Але в першу чергу оця ось ракетна програма, вона виходить від наших науковців. От наші науковці – це люди, які створюють щось. От всі знають, от Нептун, а як він створився взагалі? Ну як? Це ж не просто військові сиділи, не знаю, там, наші ракетники там самі скліпали і зробили. Ні, ну є ж там науковці, які спочатку роблять, тестують, пропонують перспективні зразки армії, і потім армія вже сидить і вирішує, там, а нам потрібно, це не потрібно. От, до речі, от в Сполучених Штатах є така агенція перспективних оборонних досліджень та розробок. Ну, приблизно так називається. І вони генерують шалені ідеї, а давайте у нас буде такий лазерний промінь, він буде все випалювати. Військові, вам таке потрібно? Ну, військові починають в носі колупатися. А скільки воно коштує? Ну, не знаю, може $1-2 мільярди на пробний зразок такий. Ну, окей, дамо вам півтора, зробіть, покажіть, а потім подивимося. І ось так вони працюють. Потім досліди, випробування, якщо військовим підходить, вони кажуть, агонь, працюйте, ось вам гроші,
Давайте це кліпати. Багато розробок залишається, скажімо так, невостребованими, бо там десь дорого, десь довго, десь, на жаль, конкуренти були більш спритнішими, запропонували щось дешевше, або навпаки, була якась, на жаль, корупційна складова, де конкуренти запропонували посадовцям гроші і був обраний, ну, набагато гірший проект, ніж був запропонований конкурентами іншими. Складна історія, також про заяву президента про контрнаступ хочу з вами поговорити. Володимир Зеленський в інтерв'ю «Політико» заявив, наступна спроба контрнаступу Збройних сил України буде успішною. Знову таки, в деталі не вдавався, але натякнув, що під час останнього контрнаступу стався саботаж зсередини. І додав, що росіяни знали, куди ми збираємося атакувати, і пообіцяв, що історія покаже, як це сталося. Найцікавіше для мене і, напевно, для наших слухачів, що це за саботаж із зсередини. Це моє перше запитання щодо майбутнього контрнаступу і того контрнаступу, який вже відбувся. Ну і друге запитання, звідки така впевненість в успіху майбутнього контрнаступу? Це таке трохи бажане за дійсне, адже на превеликий жаль, і сьогодні ми про це говорили, Україна все ще залежить від постачання західної зброї. Давай так, я тут буду дуже, ну, рідко, але буваю песимістом, але тут песиміст. Ще раз, про контрнаступ мова не йдеться. Почекайте, який? У нас є просування росіян, є повзуче просування. Часів яр, хлопці відбуваються, як тільки можуть. Робота на також регулярно намагаються росіяни атакувати. Керовні авіаційні бомби щоденно просто як град з неба і серед літа, і взимку просто летить на голову наших військових. Російські ракети в українському повітряному просторі, лінія не стабілізована. Що таке стабілізування? Це коли, не знаю, там пацієнт, наприклад, він в критичному стані, ти не можеш контролювати його параметри життєдіяльності. І ось тільки коли ти стабілізував, все, ти вже знаєш, що цей препарат ти вводиш, стан контрольований, що ти повністю відслідковуєш ситуацію, і ти знаєш, що вона вже не хитнеться в іншу сторону, тоді вже можна про щось говорити. У нас цього не немає. Я відверто скажу, я не розумію, за рахунок чого. У нас з людьми проблема. Ми дійсно понесли великі втрати серед наших людей, хлопців, дівчат, великі втрати. У нас немає підтримки зараз. Небо не закрите. У нас авіація. Ну, окей, у нас планується в червні, в липні 15-20 одиниць авіаційної техніки, про яку ми мріяли. Якщо нічого там і, ну, такого турбулентного не відбудеться, ці F-16, я кажу, про танки, танків немає. Ну, там ремонтуються вони, але не в великому обсязі у нас є. З приводу внутрішнього саботажу, скажу так, наші хлопці казали, що десь за два тижні до, ну, які знаходяться на фронті, за два тижні до тих контрнаступальних дій в минулому році росіяни мали чітку картинку, чітке уявлення, де, звідки, якими силами українці спробують наступати. Ще раз, територія України не є такою великою. Важко заховати від сучасних засобів розвідки велике скупчення танків, якоїсь авіації, боєприпасів. На жаль, є багато зрадників. На жаль, в прифронтових регіонах СБУ виловлює, ну, майже кожного дня, окей, день, ну, раз на 2-3 дні точно зрадника, зрадницю, колаборанта, колаборантку, навідника, навідницю, ну, щоб це для гендерної рівності, виловлюю в прифронтових регіонах, які зливають інформацію, куди переміщується техніка, куди люди переміщуються, українські військові, спробують їх отруїти, навести російські ракети, крилаті, балістичні. Тому ще раз, ну, не можна одразу так звинувачити. Якщо є звинувачення, наприклад, у чинної влади стосовно внутрішнього саботажу, будь ласка, є ДБР. Хай туди звертаються або відкривають кримінальне провадження, розслідують. Тобто я не прихильник таких гучних заяв без реакції правоохоронних органів. Пане Іване, я знаю, що мала відпустити вас, власне, роблю це. Дуже вам дякую за те, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Іван Ступак, військовий експерт і колишній співробітник Служби безпеки України, спілкувався зі мною. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.